Сьогодні в студентському парку ми зібралися на проект Це частина ролика для соціального проєкту «Медтайм». Його ініціювала рівненська молодь, студенти та школярі. На своїх заходах вони показують, як надати першу допомогу при невідкладних випадках. Олена навчається в 11 класі. Для проєкту виконує роль оператора. Та не завжди. У нас кожен учасник потрохи скрізь задіяний, і всі ми трохи актори. І в цьому відео я зіграла ювеліра. Це дівчина робила якусь прикрасу і теж проявився один із симптомів інсульту – це втрата зору. Ініціював такий проєкт Юрій. Хлопець закінчує медичний університет. Каже, що продовжує сімейну династію лікарів. Тому бажання розповісти про те, як правильно допомагати врятувати цим життя, переросло у цілий проєкт. Я дитина медиків, яка знає, що з інформацією про своє тіло в людей доволі така є проблема. Тому виникла така ідея розказати, почати зразу з невідкладних станів, тому що це цікаво, тому що це ефектно, ось, щоб зацікавити людей. Роликів для проєкту «Молодь» відзняла вже 7, зараз працюють над 8-м. У ньому піднімуть тему про інсульт. Юрій каже, розпізнати це захворювання важливо, адже розпочинається воно раптово, а людина пояснити, що з нею, не може. Є такий загальновідомий алгоритм, який складається зі слів МОЗОК, тобто мозок, а саме при інсульті вражається мозок. І це абревіатура, тобто М – порушення мовлення, О – порушення зору, тобто очей, З – запаморочення, О – це порушення обличчя, асиметрія обличчя, і К – це слабкість кінців. Такі просвітні заходи молодь почала втілювати під час карантину. Спочатку заходи перші в нас проходили в режимі живого спілкування. Це були і показ першої медичної допомоги, тобто ми обговорювали питання. Вже потім, коли жорсткіший локдаун став, ми стали робити онлайн-трансляції. Готовий ролик про симптоми інсульту ви зможете побачити незабаром на телеканалі ITV або на офлайн-заході громадської організації. Івана Власюк, Денис Коломис, телеканал ITV.